Скрипаль Ігор Чернявський, мелодія Мирослава Скорика. Так називається одна із картин персональної виставки харківського живописця, родом із Мерефи, Миколи Міщенка. Радіофізика за університетським дипломом, конструктора-альпініста. Його експозиція відкрилася у Харкові у будинку художника. Скрипаль на руїнах будівель міста-мільйонника у червні 2022 року – одна із знакових фігур воєнного Харкова. На виставці також є інші роботи, пов'язані з подіями війни в Україні. Але переважна більшість живописних полотен майстра із мирного життя. Храми, сільські хати, походи, підкорені вершини. Близько півсотні пейзажних сюжетних картин. Потім поміняйте. Зробіть зміну. Ветеран війни Сергій Кошельников з перших днів повномасштабного російського вторгнення добровольцем пішов захищати Харків і країну. Своїх емоцій чоловік не приховує, адже і не думав, що після тяжкого поранення у Серебрянському лісі через рік він ось так осідлає коня. Як багато-багато років тому, коли на літні канікули хлопчиськом приїздив до діда лісника. В дитинстві в мене батько матері був лісником, так що я знайомий з конями, катався, їздив на них. Бронза або просто бро – конячка, з якої більше десятки років тому і почалася історія стайні, яку господарі подружжя Ніколенки, програмістка Ганна та архітектор Олександр назвали «Рай».